Коли до нас приходить біда, коли хворіємо ми самі чи близькі, і коли ця хвороба вважається смертельно небезпечною або навіть виліковною, ми починаємо вірити в те, в що б не мали вірити, і не вірити тому, чому потрібно було вірити. Насамперед, мова йде про доказову медицину і мова йде про так звані народні методи медицини. Коли мова йде про онкологію, всі кажуть, а ця медицина нічого не дасть, потрібно шукати різні альтернативні методи. Дуже часто цими альтернативними методами стають певні рослини, які є отруйними рослинами. Ну ось, наприклад, біля мене є рослина, яка називається боліголов плямистий, яка входить в традиційні рецепти лікування різних видів онкологічних захворювань. Я скажу зразу, що коли ви маєте якусь хворобу, звертайтеся до професіонала, тому що є цілий ряд ризиків. Як говорила одна моя знайома, що ефективно виліковують рак тільки в тому випадку народними методами, коли це помилково поставлений діагноз. В інших випадках ця проблема дуже і дуже велика. Насамперед, під словом «рак» ховається величезна кількість хвороб і немає універсальних ліків практично від усіх хвороб цього типу. По-друге, рослина, яка біля мене знаходиться, боліголов плямистий, є дуже і дуже отруйною рослиною. Крім того, із групи селерових є отруйніші ще за нього рослини, і людина, яка в рослинах не розбирається, вона може себе вбити. Таким чином, ви можете себе вбити, хворіючи на таку страшну хворобу, як рак, у два способи. Перше – не отримувати належного лікування, використовуючи народні методи. І друге – отруїтися за допомогою ось таких небезпечних видів.